Країна, що звикла жити за рахунок інших. Президент, для якого вибори – це суцільні фальсифікації та чергові придушення протестів. Мова про Білорусь. Що поєднує цю країну з Росією та чому Лукашенко не може інакше? Дивимось далі. Путін і Лукашенко показує візити один до одного, рукостискання на камери й обіцянки. Мінськ завжди марив дружбою з країною-агресоркою. Коли Лукашенко прийшов до влади, він відчув фантомні болі Москви стосовно розпаду Радянського Союзу. Він активно почав це грати, викачуючи ресурси з Росії, там кредити, доступ на ринки російські і так далі. Тобто фактично Росія все ці часи активно дотувала Білорусь. Олександр Лукашенко підтримав вторгнення Росії в Україну. Він дозволив використовувати територію, військову інфраструктуру, повітряний простір Білорусі для війни, внаслідок якої щодня гинуть українці. Путін не хоче втратити такого союзника, як Лукашенко. Путін не хоче втратити такого союзника, як Лукашенко. Лукашенко – це один єдиний його союзник, що відкрито підтримує його. Тому Путін хоче захистити його як від внутрішніх ворогів, а також від сил, які можуть дестабілізувати Білорусь. І має Лукашенко ще одного союзника. Днями Китай та Білорусь розпочали спільні військові навчання біля кордону з Польщею. Поблизу Бреста військовослужбовці обох країн відпрацьовують питання нічного десантування, подолання водних перешкод, ведення дій у населеному пункті. Маневри триватимуть до 19 липня. І в Кремлі... І Кремль, і Мінськ розглядають Польщу як ударний кулак НАТО, як його найнебезпечніший сектор. Насамперед звертають увагу на те, що Польща за останні роки різко наростила військову міць. Це що стосується і кількості танків, і систем «Хаймерс». Профанація, залякування чи тренування, що таки знадобляться в майбутньому. Прикордонники повідомляють, наразі загрози наступу з Білорусі немає. Однак постійно моніторять ситуацію на рубежі. Розмов багато. І ПСО багато, що там от всі вже готові і так далі. Але я вам сказав, що Лукашенко – людина власної влади. І він не бачить, ну в його логіці вступати в війну з невідомими цілями, невідомим результатом – це просто самогубство для нього. Білоруські і російські військово-промислові комплекси тісно інтегровані з часів Радянського Союзу. Співпраця в оборонній сфері є важливою як для Мінська, так і для Москви. У 2025 році у Білорусі відбудуться президентські вибори. Лукашенко вже оголосив про свій намір брати участь у перегонах. Ймовірно, що без методички з Кремля йому не обійтися. Мінськ показово грає м'язами, всі навчання відбуваються за участі Росії, а реально – під її абсолютно повним контролем. Головна мета – створювати напругу на кордоні, як з Україною, так і з сусідніми західними державами. Та чи є чим погрожувати, розбирався Богдан Гайдамака. Збройні сили Республіки Білорусь – нащадок білоруського військового округу СРСР. Колись це був один із західних форпостів радянської армії часів Холодної війни. І на кінець 1980-х включали понад 200 тисяч людей. Та після розпаду Радянського Союзу така кількість військових Білорусі стала не тільки непотрібна, а й дуже дорога в утриманні. Тож наразі, за інформацією Британського інституту стратегічних досліджень, кількість білоруських військових оцінюється приблизно у 48 тисяч бійців. Хоча Лукашенко заявляв про 75 тисяч. Мабуть, самопроголошений президент рахує і медиків, і водіїв, і кухарів, та інші цивільні посади. Та кількість білоруських солдатів зовсім не визначальна характеристика, адже вони не брали участі в жодних бойових діях взагалі. Активність армії РБ – це безперервні навчання, які тривають з 2022 року, показові виступи та спільні відпрацювання на фантазованих атак із російськими та китайськими військовими. І до білоруського заліза. Більшість бронетехніки – це спадок радянської армії. Через те, що Білорусь – країна закрита, точну кількість озброєння назвати важко. А за оцінками експертів, приблизна кількість танків – 450 штук. Чи всі вони в бойовому стані і не потребують ремонту – питання відкрите. Основним бойовим танком Білорусі є Т-72Б і Т-72Б3. Т-72Б – це модернізована версія радянського Т-72 ще з 1980-х років. Т-72Б3 модернізація орієнтовно 2011 року, але оновлених машин налічують близько 20 одиниць. Окрім танків, є й БМП-2 – це гусенична бойова машина піхоти, що розроблялася в СРСР з 1970-х.
Таких машин у білоруському війську кілька сотень, а ще десятки БМП відправлялися до Росії у 2022 році. Є у білоруських спецпризначенців БТР-80 та БТР-82. Ці бронетранспортери були отримані від Росії у дуже малих кількостях. Та в Білорусі працюють над власним бронетранспортером – ВОЛАТ-В2. Це колісний БТР, який вже кілька років можна побачити тільки на виставках. До серійного випуску поки дуже довго. Заявлено, що його вага 20 тонн, екіпаж – 3 людини, транспортувати може 8 чоловік десанту. Обладнаний 30-мм гарматою та кулеметом Калашнікова калібром 7,62 мм. Потужність двигуна – 550 кінських сил, а швидкість – до 110 км на годину. Але чи не найбільш відомою сучасною розробкою білоруського оборонпрому є ракетні системи залпового вогню «Полонез» та «Полонез-М». Білоруська пропаганда називає їх аналогами «Хаймарсу». Реактивна система залпового вогню «Полонез» важить 46 тонн, її довжина більше 12 метрів, ширина – 3. Вона має боєкомплект із 8 ракет і може атакувати на відстань від 50 до 300 кілометрів, запас ходу бойової машини – до 1000 кілометрів, а швидкість – до 70 кілометрів на годину. Та й тут є нюанс. Стріляє білоруська РСЗВ китайськими ракетами А-200 та А-300. Робота над білоруськими боєприпасами для системи ведеться й досі. Орієнтовна кількість таких систем у Білорусі – 6 одиниць. Ще білоруська армія має озброєння радянського виробництва, яке використовують і росіяни. Тактичний ракетний комплекс «Точка-У», самохідні установки «МСТА-С», «Гіацинт-С» та «Гвоздика», реактивні системи «Град», «Смерч», «Ураган», протиповітряні комплекси «Тунгуска», «С-300» і «Тор-М-2». Показовою стала передача росіянами Білорусі комплексів «С-400» та «Іскандер-М». Його Лукашенко просив у Путіна ще з 2009 року. Військово-повітряні сили представлені радянськими винищувачами «Міг-29» і штурмовиками «Су-25», кількома російськими винищувачами «Су-30СМ», гелікоптерами «Мі-24» та «Мі-35». Авіація зосереджена на трьох головних авіабазах – Барановичі, Ліда та Мачулищі. РФ передала Білорусі і ядерну зброю. Саме згадані ракетні комплекси «Іскандер-М» і можуть бути носіями ядерного заряду. А також штурмовики Су-25, про модернізацію яких саме під ядерні боєприпаси заявляли у Мінську. Та наразі підтвердити чи спростувати цю інформацію можливості немає.